Привіт, я Діана, і я прийняла виклик Ice Bucket Challenge від мого коханого. Насамперед хочу нагадати, що ми не просто кричимо і обливаємось водою, поливаємо травичку, а що це благодійний марафон, у межах якого ми допомагаємо діткам, наприклад, ви можете це зробити через фонд таблеточки, або українській армії у будь-якому зручному для вас пункті. І свою естафету я передаю моїм трьом друзям Олександру Олійнику, Інні Наливайко та Лені Щепак. Слава Україні! Героям слава!